вас з днем народженням усі ми хочемо щиро привітати. Живіть у щасті і красі, ви нам маленьким, наче мати. Вам виповнилося 60, і ваше сонечко в зеніті. Це найкраще споміж свят, найкраще свято в цілім світі. Ви вчитель, ви поет в душі, романтик, лірик і людина. Присвячуємо вам вірші, бо в світі ви така єдина. Дітей ви розум вчите, таланти можете розкрити. А багаті і дете, поновальшливіше вам діти. Ась до нас любов іде, тепло, що завжди зігріває. Такої вчительки ніде у цілім світі більш немає. Ми дуже любимо всіх і завжди будемо любити. Бажаємо в ясній красі вам ще 100 років жити. Ви вже багато світлих літ, країну знань дітей ведете. Відкривайте нам світ і серце дітям віддаєте. А ми хоч зовсім ще малі, та відчуваємо турботу. Уклін низький вам до землі за вашу вчительську роботу. За довгі ночі, що без сну проходять, часом за думками, за вашу посмішку ясну, за те, що завжди світла хами. Спасибі вам за гарні дні, і за перерви та уроки, за добрість вашої пісні, і за наші перші-перші кроки. Ні, ну це мама біля нас, не всі знайдете добре слово, турбуєтесь про нас весь час, і з вами нам усім чудово. Ви відкриваєте світи і двері у чарівну казку. Ми хочемо серці зберегти, любов, тепло і вашу ласку. У вас сьогодні ювілей, це кажуть зовсім небагато. Багато буде вас гостей, бо це чудове, гарне свято. І привітань багато теж. Ми ж хочемо перші привітати. І щастя, радості без меж вам щиро-щиро побажати. З вас будем приклад брати ми, і вчитись станемо гарніше, зростемо добрими людьми, а це в житті найголовніше. Ви молода завжди для нас, як та весна, що лине в світі, нехай біжить, минає час, а сонце ваше у зеніті. Нехай усі наступні дні несуть удачу, мир і ласку, натхнення радісні пісні і чарівну життєву казку. Нехай добробут іде у дім, і щастя хату не минає, щоб весело було у нім, вам цілий клас цього бажає. Дуже любимо вас всі, о наше сонечко привітне, зустрічайте ранки у росі, троянди життя хай квітне. І хай летять за днями дні, та вчителів не забувають. Для вчителів дзвенять пісні, найкращі квіти розцвітають. Вчитель, школа, рідний клас, це ті найкращі самоцвіти, що в серці залишиться у нас, а з ними ми назавжди діти. Уклін прийміть наш до землі, за те, що виглядаєш як мати. І хоч ми зовсім ще малі, то день цей будемо пам'ятати. Сьогодні квіти всі для вас, весняне ясне мерехтіння. Живіть щасливо в добрий час, вам долі радості цвітіння. Проходиш.
жаль.